більше про Харківщину, про місто Харків за останні декілька днів. Ситуацію обговоримо із нашою колегою Анною Черненко. Вона вже з нами на зв'язку. Аню, доброго ранку тобі. Христос народився. Сьогодні привітаємо. Славімо його, так. З радістю б сказала доброго ранку, а на жаль, у Харківській області от буквально менше години тому стався серйозний обстріл. Про це повідомила спочатку поліція області, тепер підтвердили обласні військові адміністрації. Росіяни вдарили ЗС-300 по СМТ Шевченкова, це Куп'янський район, як ви і сказали, да, от попереду, що дійсно обстрілюють його постійно, і вони вдарили ЗС-300 по місцевому ринку. Вже зараз є інформація про 7 постраждалих, дехто з них у важкому стані, ще чекаємо зведених даних, сподіваюся, що не зросте ця кількість, не буде трагічних саме, да, летальних випадків. Серед у цих постраждалих є 13-річна дитина. Є, окрім того, ще поранена дитина. Я не знаю, скільки я розумію, там обійшлося без госпіталізації. Це, судячи з фотографії, яку виклали правоохоронці, скривавлене обличчя. І судячи з того, що не несуть в швидку, це такі, знаєте, попередні висновки просто от, з того, що побачила. Можливо, там переляк, і дитина впала і забилася. Будемо теж дуже сподіватися на це і чекати ще більше інформації. Ще раз, ось близько 9 ранку Шевченкова обстріляли ЗС-300 та місцевий ринок. Звісно, там було досить багато людей, тому що от зараз на Куп'янщині, зараз взагалі от такі близькі до війни населені пункти, там життя вирує саме зранку. Після обіду людей майже не зустрінеш, тому що хтось виходить за продуктами, хтось за гуманітарною допомогою, а далі здебільшого до наступного ранку люди перебувають вдома. Тому це ось такий пік життя, і я думаю, що окупанти не могли не знати, тим більше, що населений пункт, місцевий риночок, да, це завжди таке пожвавлене місце. Окрім Шевченкове, за добу обстрілювали у нас Куп'янськ, там вгатили по господарчій двоповерхівці. Окрім того, в Вовчанських хуторах розбили приватний будинок, там він розбитий вщент, а те, що лишилося, зайнялася пожежа, і взагалі от і в Куп'янську і в цих хуторах, де СНСники виїжджали, власне, на гасіння пожеж після обстрілів. Там, на щастя, обійшлося без постраждалих. Ще слідкуємо за інформацією, чи не збільшиться кількість поранених по Шевченковому. А от після цього хочу трошечки згадати Вовчанськ. Так, ми кілька днів розповідаємо про цей населений пункт. Він теж був цієї доби під ударом. Там з місцевого населення лишилося десь близько 4 тисяч людей. Це саме в Вовчанську. Решта виїхали, роз'їхалися, жило до повномасштабного вторгнення десь близько 17-18 тисяч. От, власне, бачимо вулиці цього містечка, вони порожні. Це вже лишилося як символом, да, от російської окупації і часу після окупації. Тільки такі рідкі перехожі, можна зустріти їх. Дуже мало людей після обіду, от як я і казала про, наприклад, Шевченкове. Чому так ще? Звісно, під обстрілами, звісно, дуже близько до кордону. Але окрім того, що цей населений пункт, досить великий населений пункт, він лише без газу, без газопостачання, тому що так склалося, що ще після розпаду Радянського Союзу ніхто не переробив газопостачання, і воно йшло з території Росії до досить великої кількості абонентів, споживачів газу, десь близько 7 тисяч людей от саме отримували газ звідти, да, з Росії, з російського населеного пункту. Я знаю, що десь 19-20 роки говорили про те, що мають переробити, зробити проєкт і переналаштувати цю гілку, щоб місцеві люди були вже заживлювалися від української гілки, але цього так і не зробили. Я знаю, що також посилювали певне електропостачання, але все ж таки зараз в умовах удаїв, відключень цього недостатньо, це не допомагає. З 19-20 року саме в приватних будиночках місцеві вони самі переоблаштовували свої пічки, зокрема, на дрова, на вугілля, на будь-які ще джерела, щоб не залежати від газу. От, власне, основне населення зараз Куп'янщини – це люди, які живуть в приватному секторі,
з багатоповерхівок люди виїжджають просто цілими родинами. І пропоную послухати місцевих мешканців, хтось з них волонтерить, хтось з них зараз виживає тільки, напевно, на пенсію, тому що роботи так само досить мало в цьому населеному пункті. От які їх потреби і як вони живуть, давайте послухаємо. Ну, я в частному секторі живу. У мене теж газове опалення, ну, газу нема. Газ. Хоча газ український, ну через Росію він же сюди приходив, в Вовчанськ. Якщо у нас у хаті, скажімо так, ну, від 12 до 15, то у них, ну, теж, якщо б обігрівачі, одну кімнату можна нагріти. Ну, вже в багатоповерхівках мало хто залишився. Виїжджаю. Ну, це тут полтори тисячі десь квартир на багатоповерхівках. Ну, може, квартир, ну, місяць назад десь квартир 300 був зайнято, остальні з'їхали. Ну, хто туди, на Росію, Росія моя, Росія від Волги до Єнісея, хто туди. На жаль, сьогодні електрика – це єдине те, що зігріває людей. На жаль, світло теж буває не постійно, але наші електромонтери, дякуючи йому, вони постійно ремонтують, і ми весь час отримуємо це світло, коли це є можливим. Це був якийсь проєкт, да, який планувалося зробити вже українську нашу цю гілочку газового проводу, але, на жаль, так і не закінчилося. І от сьогодні ми вже стикнулися з тим, що ми залишаємося без газу, і коли це буде відновлено, на жаль, ми не знаємо. Багато людей до вас приходять, що у нас на їх потреба? Що зараз треба достати в Вовчанськ? Ну, крім продуктових наборів, які, на щастя, зараз потрошку більше почали привозити, у нас постійна потреба у памперсах для дорослих. Це обов'язково, оскільки є лежачі хворі, які потребують цього і дуже часто. Потім теплі речі, ну, одіяла, пледи, так потрошку приходять, але люди бажають більше, оскільки от ті, що живуть у таких багатоквартирних домах, будинках, то вони, на жаль, ну, там температура може плюс 5. Ще є потреба, як говорять місцеві волонтери, в кормах для тварин, тому що лишають люди собак, котів на вулицях, і всі просто вони прибуваються до волонтерів, до пунктів гуманітарних. Дійсно, правда, на вулицях ми побачили багато собак, багато котів, і от просять підтримувати ще й з цього боку, якщо в когось є змога. І знаєте, дуже приємно було зустріти там німкеню, дівчина, яка приїжджає, не боїться приїжджати навіть от в Вовчанськ і далі, розвозить корми, розвозить допомогу, і вона вже не вперше саме в Харківській області, хоча починала волонтерити, вона вперше приїжджала спочатку на Західній, потім Центральній, от східніше-східніше Україною рухалася. Ось, власне, так живе Вовчанськ зараз, є його якісь потреби нагальні, ну і дуже багато людей звідти виїжджає. Я наголошу, що і обласна військова адміністрація проводила такі організовані і зараз проводить евакуації, тому це саме навіть не через ситуацію з обстрілами, а в першу чергу через таку ситуацію з газом, з опаленням. Так, звичайно, інфраструктура цих міст страждає. Бачимо, що навіть якщо вона фізично не зруйнована, то немає можливості постачати той же газ і все найнеобхідніше мешканцям прикордонного Вовчанська. Аню, дякую, що висвітлюєш життя таких міст. Ми про Вовчанськ знаємо, пам'ятаємо, готові допомогти його мешканцям. Думаю, що всі українські регіони, де безпечніше, готові прийняти мешканців Харківщини, і, зокрема, Куп'янського району, і Вовчанська також. Я ще хотів, власне, коротко побачив повідомлення від СБУ в Харківській області, запитати тебе про контрдиверсійні заходи антитерористичні, які сьогодні оголосили в Харкові, одному з районів міста. Деталей немає, але впродовж сьогоднішнього і завтрашнього дня в одному з районів Харкова будуть відбуватися певні заходи, спрямовані на підвищення безпеки населення, захищеності об'єктів критичної інфраструктури і також виявлення затримання можливих диверсійних груп. Про це СБУ повідомила харків'ян. От тому просто в нашому ефірі, щоб прозвучала ця інформація, важливо. Так і є. От попередні, які проходили в Харкові, вони, здається, стосувалися одні всього міста, які стосувалися центру більше. Тут треба з розумінням поставитися, бо, можливо, будуть перекриті якісь вулиці. Звісно, буде багато перевірок документів, зупиняти авто можуть перевіряти, десь до когось можуть зайти перевірити, наприклад, якісь будинки.
це поки от без подробиць, але дійсно такі, такі механізми проводять. І знаєте, що мене здивувало, якщо до початку повномасштабного вторгнення якісь такі навчання проходили, то люди трошки нервували, не подобалося, що там пробка десь зібралася на вулиці, да, тому що перевірка, то зараз такі дії вони викликають без перебільшення таке заспокоєння. І це навіть ми самі колись потрапили в таку пробку, і навіть таксисти хай перевіряють, краще я постою, ніж якогось там коригувальника впустять. Ну, такі слова, така пряма мова у водіїв. Тобто з розумінням дійсно до цього ставляться, і тих, хто навіть говорить, що варто робити таке трошки частіше, щоб було безпечніше. Навіть відчуття, да, безпеки з'являються, коли ти розумієш, що такі дії в місті проходять. Тобто навіть такий погляд змінився на перевірки, на зупинки, на щось таке, що раніше трошечки воно нервувало. Війна, справді, вона сприяє змінам свідомості дуже різним, і в тому числі, власне кажучи, ми починаємо цінувати безпеку і розуміємо, для чого проводяться от такі от подібні заходи, які наші спецслужби займаються ними у прифронтових містах. Аню, дякую тобі дуже за сьогоднішнє включення, за твою працю, за репортажі, зокрема, із Вовчанська, із наших прикордонних і прифронтових міст. Дякую дуже. З Анною Черненко ми поспілкувалися в нашому ефірі.